Вітаю! Вітаю. Ну, как у тебя дела? Хорошо. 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 А що такого хорошого, гарного сьогодні відбулося? Розкажи. Що ти тепер вмієш робити по-іншому? Звук Д. Ри. Л. Так, а покажеш як? Угу. Да. Що треба зробити? Носиком набираємо повітрячко. Губки розтягнули. Язичок як грибочок. Угу. І що ти головочку підняв? Рівненька головочка. Так, і різко подули. Давай. Не здрасте. Ти. Давай. І ще. А грибочок покажи мені. Грибочок. Не віжу. Ні, ну що це грибочок? А конячку зроби. Конячка. Ні, просто язичок мені покажи. Язичок. Як? Як язичок присосався там вгорі? Так, а ну ще раз. Ще разочок, давай. А ну різко. Язичок піднімай. Ну що ти, язичок піднімай? Да. Да. І ще раз. Так, а я не бачу язичок. Ти його там спрятав за зубки. Покажи його, будь ласочка. Язичок покажи. Ось. А як язичок грибочком стає? Ні, це не грибочок. Ні, Маркусь. Грибочок. Присасуємо. Да. Ну, конячку роби, конячку. Раз і залишив язичок там вгорі. Угу. Опусти головочку. Ну, чого ти її піднімаєш прям так? А вот. І носиком набрав і подув. Ти. Давай ще раз. Так, давати тобі паличку. Де? Будемо заводити паличку. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. У нас все в процесі. Тримай. Давай, тримай. Угу. Так, давай. Язичок піднімай. Угу. Молодець. А посмішку? Улибочку шире. А глазки відкрий. О, це у нас посмішка получається, відкривається, а глазки закриваються, да? Ну, давай ще раз. Добре. А тепер паличку обирай. На мене дивись. Дивись на мене. Давай, язичок догори і... У нас сьогодні 2 рази вийшло без палички, пам'ятаєш? Давай. Посмішка широка. Давай, язичок вгору. І почали. Ще раз. Ще раз. Давай, язичок догори, вгорі, вверх. Ще раз. Ще раз. Ось така вона непроста задача поставити звук «ри». Тому потрібно робити вправи, тренуватися кожен день, заводити моторчик. Якщо ви хочете, щоб скоріше цей звук получався. Обіцяєш тренуватися вдома? Давай ще потренуємось. Паличкою заводи. Заводь. Давай. Посмішка? Да. Носиком. Так, язичок вгору. Ось. Посмішка. Ось. Да, давай, ще. Молодець. Давай сам, без палички, давай. Язичок вгору, присосався кверху. Давай. Ні, грибочок мені зроби. І ще раз. Ні, заводи паличку. Так, і обіцяй тренуватися вдома. Добре? На вихідних. Я тобі вірю. Угу. 5. Давай, молодець. Дякую.